Всеукраїнський фонд «Серце до серця» визнали найкращим серед благодійних акцій країни 2018 року. Таке рішення прийняли на конкурсі «Благодійна Україна» у Києві. Волонтери цього фонду щороку збирають гроші для закупівлі медичного обладнання у різноманітні відділення дитячих лікарень. В цьому році було подано більше 90 заявок з культури, мистецтва, волонтерства. І саме ми приймали як благодійна акція участь в номінації і отримали перемогу. Благодійний фонд дуже щасливий від того, що отримав цю допомогу, бо вона є знаковою і дуже спонукає до дій створити добро і створювати благодійну діяльність по всій Україні. Всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця» триває 14-й рік поспіль. За цей час волонтери з усієї країни зібрали понад 35 мільйонів гривень. Сенс акції не лише зібрати кошти, а й привернути увагу до проблем хворих дітей. Цьогоріч збирають гроші для закупівлі кардіологічного обладнання у дитячій лікарні.